Дошкуляє алергія? Спробуй Едем. Едем. Відчуй життя без алергії. Сьогодні у телесніданку я покажу вам, як знімають новий серіал про підлітків «Секс, інста і ЗНО». Інколи ми будемо плакати, інколи дуже сильно сміятись. Як режисер обирав акторів на головні ролі? Ми шукали таких акторів, які не красиво говорять, які красиво мовчать. Та чим здивує глядачів 1+1 новий серіал? 11-11-14. Я умру дівственником. Почути голос покоління Z. Під таким гаслом стартували зйомки нового серіалу від 1+1. Всім з началом проекту п'ю тарілки. Назва «Секс, інста і ЗНО» говорить сама за себе. Це історія про кохання, про стосунки з батьками, навчання і соцмережі. Це буде комедія, драмеді по жанру. Інколи ми будемо плакати, інколи дуже сильно сміятись. Одна з фішок молодіжного серіалу – це актори-початківці. Режисер Антоніо Лукіч усіх ретельно перевіряв своїм нестандартним методом. Ми шукали таких акторів, які не красиво говорять, які красиво мовчать. Тобто ми просили акторів трішки замовкнути. Ось, і коли вони мовчали, ми спостерігали за ними. Якщо це було цікаво, то цих акторів ми автоматично затверджували. Ну що, йдемо тепер в гримерку до новоспечених акторів. Будемо знайомитися. Так, привіт. Настя. Привіт, привіт. Мені підсказали, що ти одна з головних героїнь цього серіалу, так? Да. Гануся грає у серіалі Сашу, одну з найкрутіших дівчат у школі. Вона, типу, така найкраща, але потім у неї будуть зміни. А як воно бути королевою школи? Вже відчула? Вже були сцени, де ти була от королевою? Ну, трошки так, да, відчула. Головною суперницею Саші у серіалі буде Єва, яку грає Каріна Черчевич. Да, доволі дерзка, дуже власна героїня, яка добивається своїх цілей, несмотря ні на що. Хочеться просто, щоб цей проект був таким крутим по всім параметрам. 12-серійна стрічка «Секс, інста і ЗНО» – це перший український серіал про підлітків, створений спеціально для онлайн-платформи. Рано чи пізно хтось должен був це зробити. Вот. А коли ти працюєш в 1+1 медіа, то ти завжди вважаєш, що це має відбуватися у нас. Цей серіал має на меті батькам та дітям нагадати про правильні цінності, про які, можливо, вони трішки забули. Ще одним сюрпризом для глядачів буде використання у серіалі треків Макса Барських. Прем'єра «Секс, інста і ЗНО» відбудеться на платформі 1+1 відео вже восени цього року.